Квартира під охорону за півціни. У першій половині червня в Житомирській області триває соціальна акція. У цей період територіальні підрозділи управління Державної служби охорони мають можливість взяти під охорону оселі громадян за половину вартості монтажних робіт. На сьогоднішній день в Житомирській області вже послугами ДСО по охороні квартир і будинків користуються більше 2000 осіб. Умовою проведення акції, людина проплачує за вартість матеріалів і 50% за вартість робіт. З початку року працівниками Державної служби охорони розкрито 64 злочини. Сьогодні використовуються сучасні технічні інновації у захисті будинків та квартир від сторонніх проникнень. Встановлені в приміщенні датчики сигналізують про вторгнення на територію, передаючи сповіщення на централізований пункт спостереження. Такі засоби можуть реагувати на звук, тепло, рух, розімкнення певних поверхонь, навіть вібрацію, воду, дим та інше. За кілька хвилин до місця події прибуває озброєний наряд групи затримання управління Державної служби охорони. І у разі підтвердження стороннього проникнення міліціонери виявляють і затримують зловмисників. Спектр нашої уваги іменно в напрямку населених пунктів за межами Житомира розширюється, тому що люди живуть у Житомирі, люди охороняють магазини, кіоски, знають, рівень нашої роботи і здають свої будинки під охорону. Все більшого поширення нині набувають відеопристрої, які дозволяють у режимі онлайн спостерігати за домівкою. За наявності тривожного сигналу власник може підключитись до системи захисту і побачити у реальному часі, що відбувається в його оселі. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби охорони при ОМВС України в Житомирській області.